Ні, тільки не це. Ми знову проспали коледж. Хто не розбудив Райлі, га? Чому ж нам не вдається прокидатися вчасно? Крінж, я у цьому не братиму участі. Спокійно, усе буде добре. Скоріше за все. Мій вихід. Вмикаємо паніку на повну. Я запізнююся до коледжу. Мені треба миттю збиратися. Катма часу на ретельне чищення зубів. Готово? Чудово, дочистила. Що там маємо далі? Я ж навіть не їла. Пусте, поїм дорогою до коледжу. Мені оцей бік. Я на місці. Залишилося взяти підручники і можна йти до аудиторії. Брайане, ти такий гарний. Я тебе кохаю. Це дуже зворушливо. Ми запізнюємося на заняття. Райлі, зосередься. Я від тебе просто божеволію. Гаразд, треба зайняти місце в аудиторії. Ова, нічогенько. Сьогодні ввечері відбудеться бал в коледжі. А тобі що до того? Тебе все одно ніхто не запросить. Що? Чому це? Ти лиш поглянь на неї. Вона мріє стати королевою коледжу. У таких мештах вона має вигляд якогось волоцюги. Відчепіться. Невдаха. Не маю іншого вбрання. Настав мій час. Чи ви теж відчуваєте цю ганьбу? А нас зараз неабияк зганьбили. Годі вже з мене глузувати. Ось вона, справжня королева невдах. Що це у тебе за мотлога? Це тобі надалі не стане у пригоді. Навіщо ви це робите? Я зараз їм завдам бобу. Битися то погано. Вони весь час нас кривдять. Зачекай, ну моя спробую. Що ви вже надумали? Хочеш піти на бал лисою? Так, ти, напевно, зможеш усіх здивувати. Я не хочу. Просто вже. Допоможіть, вони хочуть відрізати наше розкішне волосся. Це жахливо. Чи збагнули? Звідки він узявся? Припини панікувати. Так, краще. Чи ви з'ясували, чи я зараз черга? Я вмикаю максимальний рівень страху. Благаю, тільки не обрізуйте моє волосся. Аго, ви, відчепіться від неї. Дайте Райлі спокій. Ти диви, який він грізний. Ой, боюся. Ти що ти нам вдієш? Я ще не знаю. Нам гаплик, треба тікати. Підняти рівень страху до максимуму. Припиніть, тільки не бити мене. Куди поділася твоя сміливість? Тобі пощастило. Дзвоник тебе врятував. Геть з дороги. Бу! Ай! Бу! Не бий! Нарешті вони пішли собі. Фух, поталанило. Брайане, дякую, що намагався мені допомогти. Тримай, ти тут впустила. Я тобі дуже вдячна. Побачимося. Зачекай, чи ти хочеш піти разом зі мною на бал? То ти мене запрошуєш? Він запросив нас на бал. Я не можу у це повірити. Здійснилося. Так, гаразд, я згодна. Тоді до вечора. До вечора? Це було дуже несподівано. Ура! Я вас вітаю. Сьогодні ввечері ми йдемо на бал. Моя мрія здійснилася. Скоріше би попасти додому. Так довго тягнеться час у коледжі. Все, заняття скінчилося. Час готуватися до балу. Я можу дібрати собі вбрання. Мені потрібна гарна вечірня сукня. А вже ж, я бачила таку у мами. Щось тут не те. Схоже, вона на мене завелика. Отакої, жах та й годі, це халепа. Я починаю панікувати. Фу, я не можу йти на бал у такому вигляді. Треба переодягтися. Може, слід спробувати татків костюм? Навіть не знаю, який має в ньому вигляд. Категорично ні. У такому костюмі з нас глузуватимуть. А, я не згодна на це дивитися. Маю тільки ці мешти. Маємо неабиякі проблеми. Схоже, бал скасовано. Мені нічого надягти. Брайан ніколи мене не покохає. А хто це у нас тут плаче?
Бананчику, що ти тут робиш? Я допоможу зібрати для тебе образ на бал у коледжі. Але ж у мене катма одягу. Відкрий мене, всередині ти знайдеш твоє вбрання. Ова, це справді для мене? Я ж вам казала, що все буде добре. Райлі матиме гарне вбрання. От би налізло. А якщо за розміром не пасуватиме? Не зурочте. Не зважайте на мене. Це сльози щастя. Головне не зганьбитися. Час для радості. Сподіваюся, що я не надто запізнилася. Цікаво. Чому це Брайан мене не зустрічає? Це наш вечір. Райлі має бути у центрі уваги. Наразі все добре. Вона має крутезний вигляд. На всі 100%. Я така щаслива. Неймовірна музика. Кортить потанцювати. Ей, ти чого це? Я просто потанцювати хотів. Не ганьби нас. Я зараз просто згорю із сорому. Оце він виробляє. Брайана ніде немає. Райлі, вона гарнюща. Брайан мене помітив. Я почуваюся дуже ніяково. Він поглянув на нас. Я був до цього не готовий. Що нам діяти? Допоможіть! Я мушу бути сміливою. Райлі, ти маєш приголомшливий вигляд. Я радий тебе бачити. І я дуже рада. Дозволь запросити тебе на танець. Ой, я навіть не знаю. Він запросив нас на танець. Що нам діяти? Хто з вас уміє танцювати? Танці – це моя стихія. Я запалю цей танцпол. Конфузе, ні. Ви мене надалі не побачите. Я виїхав із країни. Я знаю. Вдамо, що все добре, і ми не хвилюємось. Я не дуже добре танцюю. Втім, ну ми спробуємо. Це має жалюгідний вигляд. Ти лиш поглянь на ту дрібноту. Вони страшенно незграбні. Нам треба взятися за руки, проте я не знаю, напевне, як саме. Я теж ніколи раніше цього не робила. Конфузе, ти був просто народжений для цього моменту. Цей час настав. Активувати режим згорання і сорому. Мені страшенно ніяково. В очах темнішає. Я не надто вправно рухаюся. Ти називаєш це танцем? Шалена ганьба. Поглянь, вона танцює, як підбитий голуб. Спробуй покласти мені руки на плечі. Ось так. Ой, чи ти впевнений, що так правильно? Мені так не дуже зручно. Нумо, покажемо, як треба танцювати. Я зараз лусну за сміху. Вони просто королі крінжу. Вони глузують з нас. Час насолодитися танцем. Як скажеш. Не цим. Мені не вдасться відмитися від цієї ганьби. Шкода його. Годі вже. Час нашій Райлі отримати радість. Мені подобається з тобою танцювати. Я рада, що ти таки прийшла. Нам уже добре вдається. Ай! Так, ногу зламано. Це ж катастрофа. Бал повністю зіпсовано. У мене страшенно болить нога. Райлі, тримайся. Я падаю. Допоможіть. Я зламала ногу. Вже біжу. Ради знайомству. Я твій лікар. Чи ви мені допоможете? А вже ж. Буде боляче. Не хвилюйся. Ти у хороших руках. Я зроблю все обережно та безболісно. Готово. Що скажеш? Дуже незвично. Як же я тепер ходитиму? Ми надалі не зможемо грати в хокей. В нашій кар'єрі гаплик. А коли зроститься нога? Незабаром. Не варто панікувати. Це через ці танці. Не варто робити те, до чого не маєш хисту. Як тепер ходити до коледжу з гіпсом? Це ж шалена ганьба. Ні, до коледжу не підемо. Негайно пропустіть мене до пульта. У коледжі мені гаплик. Ну, ми перевіримо твій зір. Називай літери, які я тобі показуватиму. Але ж я нічого не бачу. Кепські справи. Доведеться виписати тобі окуляри. Ось, тепер тобі буде все добре видно. Окуляри? Краще вбити мене просто зараз. Чи все гаразд? Тепер мені до коледжу, напевне, краще не потикатися. Привіт, як ти? Привіт, кепсько. Я приніс тобі невеличкий подарунок.
чудово. Мені дуже приємно. Ковзани? Але ж як я на них кататимусь? Та він просто знущається з нас. У мене зламана нога. Я не можу кататися. Вибач, я не подумав. Забирай свій подарунок і йди собі. Гаразд, як скажеш. Я старався, вибирав, а вона ще й не задоволена. Невдячна. Я йду додому. Важкий був день. Всі бачили мою ганьбу. Так соромно заходити тепер до аудиторії. Вибору немає. Треба йти на заняття. Перепрошую за запізнення. Чи можна зайти? Напад чотириоких! Лілі, ти чого забарилася? Я заблукала. Чи ти знайдеш дорогу до дошки? Так, пані Рід, вже йду. Підкажіть мені, будь ласка. Вона вирішила ще й нас підставити. Не хвилюйся, я знаю правильну відповідь. Ти справжня подруга. Дивися уважно. Ось вона, невдаха. Я так і знала. Погляньте, вона зараз знову заплаче. Припиніть той галас. Я не знаю, як це розв'язати. Тому що треба приходити на заняття вчасно. Сідай. Незадовільно. Так геть нечесно. Я не завинила у тому. Хто наступний? Ой, посидьте тихенько. Я теж скучила. Фу, двічниця! Ганьба! Зачекайте. Геть із першої парти. Припиніть. Годі вже. Ненавиджу коледж. Не хочу сюди надалі ходити. Любий, пригальмуй. Ти мені заважаєш. З неї вже годі того сорому. Тільки я можу тут розібратися. Її тотально заганьбили. Нумо працювати разом. Ти просто геній. Навчатимуть вдома. Це знову вони. Чи знайшла собі краще місце? Ось тут і залишайся. Чао. Чому ж вони мене переслідують? От час поїсти. Їжа має покращити мій настрій. Чудово. Це мій улюблений сирний бургер. Тут зайнято. Гаразд, я сяду окремо. Схоже, мій ланчбокс закривав Супермен. Нарешті. Що там маю? Пахне кепсько. Я так і знала, що ботани їдять траву. Дарма, зате це корисно. Крутизні хлопці їдять бургери. Ну, ми її пранканемо. Згода, я в ділі. Хочеш скуштувати? А вже ж хочу. Отакої. Знову ви за свої взялися. Бургер із пилюкою. Мій персональний рецепт. Ти куди? Тобі сподобається. Зачекай. Все добре, Лілі. Ти не зголодніла. Я хочу додому. Тривожненько. Негайно відпустіть нас. Ви все зіпсуєте? Вони аж надто хвилюються. Треба їх заспокоїти. Згоден. Чи не соромно вам так репетувати? Все пропало. Не шарпайте нерви. Ну, ми продовжимо нашу роботу. Надалі не можна спізнюватися. Аго, Лілі, ти там не доїла. Пильний бургер чекає на тебе. Треба просто не звертати уваги. Сідайте на свої місця. Сьогодні маємо контрольну з математики. Цікаво. З чого ж мені розпочати? Складно. Час для шпаргалок. Можете писати. Час пішов. Я мушу встигнути. Добре, хоч що я підготував відповіді. Головне, щоб викладачка нічого не помітила. Це буде нескладно. Я майстриня зі списування. Пані Рід не дивиться. Скільки залишилося часу? Я все бачу. Ой, що там? Вона йде. Я не встигаю. Показуйте свої роботи. Це ж ідеально. Ми доклали зусиль. Спрацювало. Ви отримуєте відмінно. Так тримати. Лілі, то ти списуєш? Чи тобі не соромно? Що? Ти мусиш писати самостійно. Я ставлю тобі незадовільно. З великим мінусом. Друге незадовільно за день. Ви мене підставили. Ми врятували її від коледжу. Хороша робота, мій сором'язливий напарнику. Я вас дістануся. З мене годі. Я надалі не ходитиму до цього коледжу. Тут просто жахливо. У мене немає друзів. О, ні, ще й подушку намочила. Тепер доведеться спати на мокрому. Я вільний. То й що мені без вас робити? Не зневіряйся, все вдасться. Я нічого не вмію. Дурнакувата подушка, ти теж мені зрадила.
Я так просто не здамся. Зараз я тебе висушу. Збагнула? Нарешті, я все виправлю. Пустіть мене до пульту. Ха, я знаю, це ж можна застосувати як мікрофон. Так і знала, що все буде добре. Час повертатися до роботи. Ходімо. Я вас зараз розмажу. Спокійніше, помідоре. Набридли. Зараз ви у мене ночуватиметесь. Я тут головую. Тримайте його. Годі вже ганьбити Лілі. Вас звільнено. Відпочиньте. Подихайте повітрям. Відпустіть. Мені лячно. Стара команда зібралася. Ну, ми все виправимо. Я можу стати співачкою. Тоді я даватиму концерти. І мені не треба буде ходити до коледжу. Апчі! А ось і ми. Привіт. Ви хто? Твої емоції. Це дуже дивно. Ми тобі допоможемо. Почнімо із самооборони. Я готова. Ви мусите поцілити цим у Лілі. Жбурляйте. Шкода марнувати стільки паперу. Твоє завдання – захищатися. Не дозволяй їм у себе поцілити. Зараз спробую. Мені вдається. Тепер ти вмієш захищатися. А після захисту обов'язково переходь в атаку. Годі вже того насильства. Я тобі допоможу щодо математики. Мені потрібні помічники. Ляльки згодяться. 2 + 2. Скільки буде? Разом 4 ляльки. А якщо ще додамо 2? Я знаю. Отже, 6 ляльок. Правильно. Дай похмуру 5. Тепер моя черга. Ну, ми зробимо із тебе справжню модницю. Я згодна. Приміряй це. Ні, я викопана бабуся. Зараз тебе омолодимо. Тримай. Затісне. Це якась халепа. Казна що? Маємо ще варіант. Ува, це ж крутезно. У колоді всі будуть шоковані. Піду їх дивувати. Зачекай. Ще одна деталь. Це доповнить твій образ. Тепер ти головна модниця коледжу. Піди поглянь на себе. А їжу ми залишимо. Це ж гидота. Та що ти таке кажеш? Здорова їжа додає тобі сили. Ось, бачиш? Я теж хочу. А це не так вже й погано. Залишилося зробити тобі сучасний манікюр. Ува, він такий яскравий. Це мій улюблений. Зачекай хвилинку. Лілі, ти маєш приголомшливий вигляд. Час іти до коледжу. Вже й кортить побачити їхню реакцію. Ховайтеся. Я хвилююся. Почнімо. Наша Лілі найвродливіша. Мені все вдасться. Віддай наплічник, ботанко. Це ви мені кажете? Wow. Нічого собі. Маєш стильний вигляд. Я знаю. Тепер ти крутезна. Нумо дружити. А вже ж, я згодна. Я зараз заплачу. Попалася. Дай сюди. Руки геть. Ось вам. Ти чого це? Геть звідси. Вона збожеволіла. Ходімо. Біжіть, боягузи. То як я вам? Оце я розумію. Ти їх просто знищила. Без вас я не впоралася би. Які ж вони чудові. Звільніть нас. Ми так надалі не робитимемо. Обіцяєте? А вже ж, присягаюся соромом. Гаразд, дамо вам ще один шанс. Ура, то що тепер робитимемо? Я давно не стояла за пультом. Лілі потрібна тривожність. Ти знову за своє взялася. Забери руки геть. Ой, а як щодо мене? Зовсім про мене забули. У мене немає друзів. Мені страшенно самотньо. Було б чудово мати бодай одного справжнього друга. Що то за настрій, га? А що, як вона захворіла? Дарма, ми їй допоможемо. Дивно якось, не вдається. Що вдіяти? Не варто панікувати. Ви хто такі? Ой, вона нас помітила. Ну, знайомитись, я радість. Привіт. Ну, гнів я, що тут за складного? Не починай, злючко. Гаразд, гаразд. Це страх. Гидливість. Привіт, і хто тільки вигадав ці рукостискання? Добре, хоч щось на антисептик. Бідуся. Друзів зовсім немає. Емоція навіть торкатися її не хоче. Дуже сумно. Ой, отакої. Не вистачало тільки замикання влаштувати. Я що? Така гидка? Ліві, ти знову за своє взялася. Це моя природна реакція.
Що вдіяти? Як її розвеселити? Є ідея. Щасливий спогад. Ну, ми поглянемо. Я пам'ятаю цей день. Я гуляла у парку зі своєю улюбленою лялькою. Аж раптом почався дощ, блискавка влучила в Емілі та зіпсувала її назавжди. Класнющий день, чи не так? Один із найсумніших днів у моєму житті. Гаразд, ми що-небудь зматикуємо. Ой, не спрацювало. Отакою треба що-небудь інше. Ось воно. Бінго-бонго, напевно, допоможе. Ходімо, друже. Такий маленький слоник. Маленький? Та він ніби з пекла. Ховайтеся. Чого це він? Не зважай, він боягузик. Краще тримай, пограйся. Дякую. Начебто допомогло. Вона більше не плаче. Ну ж, бо Мінді веселіше. Ходімо, Бінго, покатаємось. Бінго-бонго не підвів. Я би тоді йому завдав бобу. Чудово, сподіваюся, на ньому немає мікробів. Перед, Бінго! Це ж мої нові туфлі. Лишенько, що Мінді зробила не так? Вона ж просто хотіла пограти. Ще й літера стерлася. Сумніше годі уявити. А тепер відповідь. У мене ніколи не буде друзів. Я завжди буду самотньою. О, Мінді, що це було? Вони що, б'ються? Ми поглянемо. Лили. Рятуйся, хто може. Ова, ніколи сам не був у парку. О, ігровий майданчик. Може, знайдеться що-небудь цікаве? Обожнюю бульбашки. Очманіти. Ой, обережніше. Тейлоре, ти просто маг. Таких грошок у Мінді немає. Бачиш кульку? Так, є шанс. Ух, ледве втік. Страху, знову ти? Ага, привіт. Ну, привіт. Ого, що там відбувається? Друзі, ну, ми заспокоїмось. Гадаєш, ти така розумна? Ой, а фрукти за що? Готуйся, зачекайте. А вже ж. Ну, ми приготуємо щонебудь смачненьке. Ауч, годі вже. Гаразд, перемир'я. Я слухаю. То що, смачна їжа покращує настрій? Ми в ділі. Тільки от спершу, ну, ми перевіримо, що любить наша Мінді. Є такий спогад. Сила солена сиру, смакота. Готуємо піцу. А вже ж. Рецепт має бути. Ось він. Отже, нам потрібні ці інгредієнти. Начебто не складно. Почнімо? Ну ж бо. Сподіваюся, тут все є. Основа і соус у мене. Овочі за мною. Має вистачити. Та тут на 10 Мінді вистачить. То що там у нас залишилося? Ковбаса. Ліві, поки ти там коперсалася, ми вже майже все приготували. Залишився завершальний штрих. Залюбки з нею розлучуся. Чудово. Тепер у мікрохвильову піч. Я сама. Ні, я. Це була моя ідея. Я різав овочі. Аго, кулінари, ставте вже. Гидливість має рацію. Ну, ми разом. Ось так. Ставимо на годину. Це забагато. У рецепті так написано. Він неправильний. Сам ти неправильний. Знову за своє взялися. Я краще знаю. Ой. О, ні. Ой, наша піца. Точніше, те, що від неї залишилося. Навряд чи Мінді буде в захваті. Ой, що то за звук лунає? Поглянь, що я приніс. Кульки. Гарні, але нічого особливого. Зачекай, чи ти мильні бульбашки любиш? Має непоганий вигляд. Можна мені? Так-так, а вже ж. Пускай скільки забажаєш. То що ж, спробуємо. Веселіше не стало. Та що ж таке? Є ще ідея. Аби хоч вдалося, давно не жонглював. Оп-оп! Та начебто непогано. Так. То як чи весел? Уай! Ауч! Жах, просто він геть пустився берега чи що? Боляче! Що я накоїла? Треба терміново виправити все. Тримайся, Мінді, я миттю. Отакої. О, страху, ти де забарився? У мене все під контролем. Що? Лід, він має бути десь тут. Знайшов. Фух, потрібна серветка. Так, краще. То я йду собі. Куди? Побачимо. Якийсь дивний сьогодні. Ну ж бо. Тримайся, Мінді, я обережно. Ось як новісінька. Вибач мені, я не хотів. Ні. Гаразд, час повернути іграшки. Я повернуся і зметикую ще щонебудь. Я миттю.
Складний випадок. Ми не кращі. Отож бо. Потрібен новий план. Ну що це там? Це ж геніально. Будь-яка дитина буде рада з'їсти цукерку. Що? Ось що. Букет? Це посилить ефект. А вже ж чудова ідея. То ти з нами? Гаразд, ви без мене все одно не впораєтесь. Гарна подача принесе ще більше задоволення. Це сюди, а це ось так. Оце я наробив біди. Дарма, потерпи, Мінді. Мої кульки. Та тут ціла трагедія. Вже біжу, тримай. Нарешті, твої кульки. Дякую. За що? Ого, хлопче, повертаю, що позичив. Оп, справді, лови. Ура! Все на місці, але що ж діяти з Мінді? Вигадав. А тепер найскладніше. Свіжа вата. О, а це ідея. Я візьму. Це моє. Хто хоче вати? Я. Я. Тоді хапайте. Моя вата. Залиш мені. Чудово. Такий подаруночок Мінді, напевно, сподобається. Дещо ця декору. Гарний бантик, чи не так? Власноруч виготовив. Тепер підпишемо. Розкішно. Тримайся, Мінді. Ух, важко. На самоті бути страшенно нудно. Аго, Бонго, нам переглядати ролики Окі-Токі разом. Мінді, диви, що ми тобі принесли. Це все для тебе. Солодощі. Ой, обожнює шоколад. З'їла би цілу плитку. Дивно якось, щока свербить. У мене алергія на солодке. Отакої знову не те. Хоча, дайте мені букет. Я пригощу свого Бінго. Так, їж, друже. Якби ти був живий. Все, я здаюся, це якась халепа суцільна. Мінді, я тут. Готово. Це тобі. Смачно. Ой, де це ми? Та-дам! Ой, сила солона людей. Привіт! Привіт, друзі! Хай! Ага. Ой, тобі привіт! Привіт, я Мінді. Хочете цукерок? Ще пак! Ще й питаєш? Ой, кульки! Зачекайте! З'їла би цілу коробку, доки мама не бачить. Ну, ми поділимо. Ось так, інша річ. Навіщо ти їх притягнув? Незабаром збагнете. У тебе сила слугана неймовірних штукенцій. І про чай не забудь. Мінді стає щасливішою. Друзі, це все, про що вона мріяла. Мінді, з тобою весело. Ой, я обожнюю слоників. Цей такий кумедний. Я то є слон. Ова, ой, ми теж любимо Окі-Токі. Нарешті Мінді веселиться.